виконувати цю пісню, але потім вирішив віддати це право українським бійцям, які воювали на Донбасі. Під час написання цієї музики мене народилась така ідея, що це має виконувати якби не я, а воїни, а що ця пісня для них першу чергу. Їм потрібно послухати такий драйв, щоб воно підбадьорювало. Їм потрібно там якось дуже багато людей і так далі. Забирай яблуко. О, бачиш? Малюче. Ти наїлася як бідлюче. Бідлюче. Міша на кривлю, дай. Наталія Козачук, Львів, Українське радіо. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв політичних репресій. Цей день відзначається щорічно у 3 неділю травня. Одне із найбільших похвальних жертв сталінських репресій на території України – Босинянський ліс. Таємна спецділянка НКВС. Останній спочинок знайшли за різними оцінками від 15 до понад 100 тисяч людей. Змилася.